Підбиваємо підсумки останнього робочого дня тижня. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі ви побачите наступні матеріали. Вшанували пам'ять відкриття меморіальної дошки. Прийняті рішення засідали. Ведмеже поповнення, новий мешканець, ярмарок вакансій, які професії потрібні. Сакурафест – свято стартувало. Ситуація в зоні проведення АТО загострилася. За минулу добу підрозділи російсько-окупаційних військ, застосовуючи танки, БМП і міномети, відкривали вогонь 47 разів. В результаті двоє українських вояків загинули, ще 8 отримали поранення. Найбільш складною ситуація була на Донецькому та Луганському напрямку. Українські вояки загинули в результаті обстрілу опорного пункту неподалік Авдіївки. Вшанували пам'ять. У Мукачеві полеглому на сході України герою Михайлу Покидченку відкрили меморіальну дошку. Встановили її на стіні школи, де навчався боєць. Більше у сюжеті Євгенія Пасічника. 21 квітня в Мукачеві відкрили меморіальну дошку Михайлу Покидченку. Він працював оператором на телеканалі М-студіо, був активним учасником Євромайдану. Після початку війни відправився на схід, де й загинув. Біля Мукачевської загальноосвітньої школи номер 15, де навчався Михайло Покидченко, чимало людей. Вони зібралися, аби згадати полеглого героя та вшанувати його пам'ять. Нагадаємо, боєць 128-ї бригади, позивний «Малий», загинув у грудні 2016 року у районі Опитного на Донеччині. Без батька залишилось двоє дітей. Сьогодні на відкриття меморіальної дошки мого сина. Серце розривається. Ну я, як і друга мама, як всі мами за своїх дітей, я горда. Я дуже горда. З почуттям вдячності за героїзм учні школи читали вірші та виконували пісні. Чорне поле, а душа. Після освячення меморіальної дошки духовенством право відкрити її надали командиру 15-го батальйону 128-ї бригади Олександру Паламарчуку. На церемонії відкриття були присутні близькі та родичі, друзі, вчителі. Також приїхали вшанувати пам'ять товариші по службі. Він такий улыбався, радісний був, пацанів підтримував. Не трус. Ми вместе на передке стояли, он не прятался за спинами. Бой, Мишка в бою. Мишею ми укрепляли позицію. Укрепляли позицію, він вискочив. Мишка здвинути за окоп. І зразу хлопок. Тоді заніс я його в укритті. Постійно був він на позитиві, підтримував дух. Меморіальна дошка буде нагадувати про героїчний вчинок Михайла, а пам'ять про героя України назавжди залишиться в серцях людей. 40 питань порядку денного розглянули депутати на другому засіданні 6-ї сесії Хуцької міської ради. Міські обранці внесли зміни до бюджету, вирішували земельні відносини та говорили про стан газопостачання. Більше в сюжеті Ірини Ковальчук. Після обов'язкових процедурних питань затвердження порядку денного та регламенту роботи депутати заслухали звіт головного інженера Хуцького відділення ПАТ «Закарпатгаз» про стан газопостачання у місті, де понад 9300 споживачів, з яких більше 3100 – жителі 85 багатоповерхівок. Звичайно, без програм, в основному це заміна газопроводів, які є вже зношені, як кажеться, і не то зношені, є пошкоджені. А пошкоджень, як наприклад, значить, були пошкоджені газопроводи при заміні і водопровода в місті Хуц. Це по вулиці Шутка, прошла відповідь до опалювального періоду. Значить, ми маємо пробити всі приватні будинки і всі багатоповерхові сектори. Це на наявне, значить, незаконно встановлено газове обладнання. Це, значить, інвентаризація всього газового обладнання. Абонплата, високі тарифи, неякісний газ, борги населення. Понад півтори години дискутували депутати про наболіле. Але якщо ці питання вирішити на рівні міста не у компетенції Хуцького відділення Закарпатгазу, то відключення боржників, яких у місті понад 80 осіб, якраз їхня прерогатива. Піти підрізати газ – це найкращий варіант і поставити газ. Тому якраз також можу є депутат міської ради. Ми маємо перед тим, як йти,
має депутат міської ради по тій чи іншій вулиці по Івану Петрову знати, що є така ситуація. Ви маєте сьогодні розповідати, що чоловіче добре, ти маєш платити за газ, бо за газ треба цей продукт, як ми платимо в магазині за хліб, за сіль, за інші речі. Але давай ми тобі поможемо. Давай ми тобі зробимо розсрочку на рік чи на два, будеш з пенсії платити по 50-100 гривень, щоб ми цих людей поставили, так би мовити, в дуже незручну ситуацію. Тому, Василь Михайлович, перше питання, я вас дуже прошу, що кожен відключення, який буде на території міста Куста, має бути узгоджений з депутатом міської ради. Крім того, через різке зниження температури повітря розглянули можливість забезпечити теплом соціальні заклади міста. Топимо школу-інтернат, гімназію, це топимо родинне відділення і лікарні. Далі депутати перейшли до бюджетних питань. Зокрема, внесли зміни до раніше затверджених соціально-економічних програм. Є потреба виділити додаткові кошти на гімназію-інтернат, яка прийшла відбор по проекту «Про». Перелік об'єктів, по яких вносяться зміни згідно в назві, згідно висновків експертизи, а також перерозподіл коштів поданому окремому додатку. Мова про фінансування благоустрою міста, об'єктів соціальної інфраструктури. Говорили і про Закарпатський обласний театр драми та комедії, які віднедавна перенесли із Мукачева до Хуста. Я вважаю, що місто Хуст заслуговує на те, щоб у нас був театр. Якщо так сталося в Мукачеві, він має бути в Хусті, і ми його зробимо, і він буде. Затвердили депутати і рішення, пов'язані із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Після перейшли до різного. Серед питань проголошення 2017 року у Хусті роком головного командира УПА Романа Шухевича, депутати вирішили вивчити та перенести його розгляд на наступне засідання міськради. В Ужгороді громадські організації презентували журналістам результати дослідження публічності об'єднаних територіальних громад. Зокрема, об'єктами моніторингу стали 3 закарпатські та 6 об'єднаних громад Рівненської області. Про результати – далі у сюжеті. У рамках дослідження публічність та відкритість об'єднаних територіальних громад громадські організації проаналізували роботу 9 об'єднаних громад, серед яких 3 закарпатські, а також 6 Рівненської області. В Рівненській області в нас там трохи більше громад, ми взяли з 18 взяли 6, на той момент в Закарпатській області було тільки 3, тому ми їх взяли всі 3 і вирішили проаналізувати, зокрема в Закарпатській області це була Вільховецька, Полянська, Тячівська громади. Зараз їх трішки більше вже, але вирішили проаналізувати їхню роботу за 27 критеріями. Згідно з результатами, об'єднані територіальні громади Рівненщини пішли далі у відкритості та публічності, ніж закарпатські. Якщо говорити про кожну із них, то в Полянській громаді, яка посіла останнє місце в рейтингу, взагалі відсутній офіційний сайт. Однак навіть із ним не завжди можна ознайомитись із останніми рішеннями, які були прийняті на сесії. Дуже мало інформації про оприлюднення рішень. У Тячівської громади є кілька рішень оприлюднених, але то ще з минулого року. Тобто свіжі рішення або проекти рішень, які виносять на сесію, їх нема. Відповідно, громадяни, які живуть на цій територіальній, у цій територіальній громаді, не мають можливості ознайомитися, адже всі люди, там, скажімо, там 5-8 тисяч людей не можуть прийти на сесію. Доповідачі констатують, більшість громад не дотримуються норм закону про доступ до публічної інформації. На це є свої причини, каже керівник Центру розвитку місцевого самоврядування, який займається питанням об'єднаних територіальних громад в області. Здебільшого вони пов'язані з певною новизною в структурі управління, адже вона кардинально відрізняється від звичної для всіх адміністративних одиниць. Саме тому сьогодні важливо проводити не тільки дослідження, але і обговорення безпосередньо із представниками громад про їх ефективні кроки для більшої відкритості. Якщо потрібно буде провести якийсь відповідний захід, я пану Павлу сказав по публічності, ми готові їх скликати, семінар-тренінг і провести для наших об'єднаних територіальних громад. Зі свого боку, координатори дослідження радять об'єднаним громадам покращити роботу з публічною інформацією саме у плані наповнення офіційного сайту, в якому повинні бути онлайн-рішення і електронний архів. Також керівники територіальних громад мають взяти головний пріоритет співпрацю із такими сервісами, як портал публічних фінансів та «Розумне місто».
Креативному українцю не вдалося провести через кордон майже 2500 пачок цигарок. Під час проходження контролю на пункті пропуску Лужанка добре спрацював службовий собака, натренований на пошук тютюнових виробів. Цигарки чоловік намагався приховати, обладнавши свій автомобіль «Сітроен» подвійним дном. Контрабандний тютюн та авто вилучили. В Ужгороді відбувся так званий ярмарок вакансій. На базі Ужгородського міського центру зайнятості зібралися роботодавці та ті, хто шукає роботу. Відвідали захід і ужгородські школярі та студенти. Тож, на які професії нині попит, знають мої колеги. Роботу за професією або ж на будь-який смак пропонують на ярмарку кар'єри, який відкрився в приміщенні Ужгородського міського центру зайнятості. Представники 32 підприємств та організацій, які функціонують на території Ужгорода та району, ознайомили охочих знайти роботу за вакансіями. А їх тільки в Ужгородському центрі зайнятості з початку року зареєстровано 878, з яких 637 вже знайшли своїх працівників. Станом на сьогодні ми маємо 128 вакансій. В місті Ужгороді 128, з середньою зарплатою 3997 гривень, ну 4 тисячі, середня. Прогрес є. Скільки шукають роботу? Шукають роботу біля 525 чоловік, тобто на одну вакансію претендує четверо ужгородців. Якщо говорити про Закарпаття в цілому, то роботу через центр зайнятості сьогодні шукає більше 6 тисяч осіб. І хоч кількість вакансій значно менша, той, хто активно шукає роботу, її знайде. А особливо на таких заходах, як ярмарок кар'єри, кажуть в центрі зайнятості. Зі свого боку, роботодавці люб'язно інформують про умови працевлаштування як в усній, так і в письмовій формах. Ми пропонуємо такі вакантні посади, як на кухара до нашого батальйону. Робота непогана, думаю, буде всім подобатися. Також ми набираємо зараз кандидатів на роботу в патруль і також в конвой. Я зараз прийшла з невиробничими вакансіями, які ми пропонуємо. В основному нам потрібні люди в інженерно-технічний відділ нашого підприємства. Ну, цікавляться, підходять, заповнюють анкети і беруть контакти і кажуть, що зайдуть до нас. Прийшли, по-перше, запропонувати, які у нас є вакансії, поспілкуватися з населенням, дізнатися, який є попит на які саме вакансії. У нас є дуже широкий вибір вакансій, залежить від кваліфікаційного рівня самого співробітника або працівника, який шукає роботу. Це може бути, навіть якщо є без освіти, починаючи з касира, навіть до керівника відділення. Лише за першу годину роботи ярмарок кар'єри відвідали більше сотні ужгородців, серед них чимало студентів та школярів. Отримавши інформацію від роботодавців, кожен намагається знайти роботу до душі, хоча майже всі зізнаються, знайти її важко. Адже вона повинна бути в першу чергу з гідною заробітною платнею та хорошими умовами. Півроку тому, як я за то прийшов. Ось стою на біржі, от, ну, роботу собі підшуковую. Зараз на фоні стану здоров'я, мабуть, що ця ідея не виглядає так блискуче. І хотілося б знайти, звичайно, роботу, але в свого профілю. Тобто приймання телевізійних сигналів в важких зонах. Цифровий конструктор мертвих зон. Це досить незвична спеціальність і навряд чи можна знайти подібну вакансію вже в такому абсолютному дусі. Подивилась на всі пропозиції. Ну, я вам скажу, що, наприклад, мені не 17 років і мене цікавить графік роботи, який пропонують. Мене цікавить зарплата. Ну і умови, тобто це мають бути умови, скажімо так, невредні, щоб зимою було не холодно, літом не жарко. Згідно з даними обласного центру зайнятості, найбільш затребувані сьогодні професії – інженерно-технічного спрямування. Роботодавці готові приймати не тільки працівників із досвідом роботи, але й самі навчати. Головне, аби було бажання працювати. У 2015 році близько 840 тисяч осіб отримали громадянство у країнах Європейського Союзу. У 2014 році таких було 890 тисяч і 980 тисяч у 2013-му. Про це свідчать дані Євростату. До слова, третину від загального числа нових європейців складають марокканці, албанці, турки. Українці посідають восьме місце у списку. Більше 19 тисяч затверджених заяв про громадянство. Найбільше українців отримали громадянство Німеччини – майже 5 тисяч, Португалії – близько 3 тисяч та Польщі – майже 2 тисячі осіб.
23-річний житель села Греблі Іршавського району вже вчетверте за останні 4 місяці попадається п'яним за кермом. Загальна сума штрафів, яку він сплатить, близько 110 тисяч гривень. Цього разу водія виявили 0,05 проміли алкоголю. На підставі висновку лікаря патрульні склали на правопорушника адмінпротокол за повторне керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Ще двох нетверезих водіїв за минулу добу затримали в Сячівському та Хуському районах. Безпека на українських дорогах залишає бажати кращого. Одна з причин аварійності – водіння у нетверезому стані. Згідно з статистичними даними, різниця смертності на мільйон транспортних засобів в Україні і в країнах ЄС вражає. Якщо в країнах Євросоюзу ця цифра становить 60-70 випадків, то в Україні щонайменше 630. Про те, чи безпечно рухатися закарпатськими магістралями, Ірина Ковальчук розкаже більше. Промоніторили ситуацію на дорозі Мукачево-Рогатин. Перша зупинка – околиця села Залуж'я, перевал на межі Мукачівського та Іршавського районів. Перевали або серпантини, яких називають народні, вважаються найбільш аварійно небезпечними ділянками дороги. Якщо додати ще кількість ям на автошляхах, то маємо сумну статистику ДТП. Додалося хрестів на узбіччях, як нагадування про ДТП. Нарушають, дуже багато нарушають, швидкість перевищують. Не їздять, не соблюдають дистанцію, то і дороги, в першу чергу, дуже погані дороги. Я їжджу по цілій області, то є, ну, екіпажів 5-6 за день я бачу як мінімум. То є, ну, є вони на дорозі, але роботу їхню, то є, по ДТП, які стаються, тобто слабо видно. Не менше нарікань на кількість аварій у населених пунктах, розташованих обабіч траси. Якось, до прикладу, у селах Дунковиця та Сільце, що на Іршавщині. Кожен день тут гаїшників два-три ноги постояли. От скільки тут прямого пути, 100 метрів, розумієш, а тут коли почнемо ганяти, а корови коли йдуть, то страхіть, а й суєте не раз тут. Керовищення скорості, розумієте, тут у селі. Так, літаючи, пустуйте, де будете їхати. Тепер вже не скажеш, що дорога не поремонтована, бо більш менш поремонтована. Відвідувачі краї теж не в захваті від стану закарпатських доріг. По чому ситуація? Не було б ям, не було б аварій. А то об'їжджають ями і попадають на зустрічну полосу і потім мають проблеми. Сьогодні подорожуємо від якої години? Від дев'ятої. Так що дороги такі завантажені, а в нас ще там сніг такий випав на перевалі. Нікого нема, поліцейських не бачили ніде по дорозі. Ні одного. Зовсім, ні одного, ні тут, ні у нас, у Львові, ні в Закарпатті, ніде. Як ви думаєте, ну що треба зробити, щоб кількість аварій зменшилася? Треба дорогу в першу чергу привести в порядок. Зробити нормальні розмітки, нормальну розмітку зробити і зробити нормальну дорогу, якісну дорогу. А що, то хіба то дорога? То знущання. Як буде от і дорога, і розмітки, і буде дисциплінувати водіїв. І вказівників немає. Вказівники, ніяких вказівників немає на дорозі. Їдеш як в пустині. Думаєш, куди, що, то треба карту дивитися, чи навігатор, чи ще щось, але все одно. То... жахливе. Це тільки через стан доріг таке все робиться. Рухаємось далі на Виноградівщину. Найбільш аварійно небезпечна ділянка шляху – Копанський перевал. Погана дорога, слизько. Літом, можливо, швидкість. Ями дуже погано, за те, що ями, і за того стаються аварії. Як ви думаєте, що треба зробити, щоб аварійність знизити? Дорогу треба зробити, щоб була нормальна дорога, і тоді аварії скільки не буде. То яму в'їжджаєш один-другий раз, там і за того стаються аварії. Я так думаю. Яма є сплошна, він пересікає її за того, щоб яму в'їхати, і там є порушує правило позаддя. Чого? Все в дорогу, все до нас в дорозі. Дороги Хущини не можна назвати найгіршими за якістю. Крім того, автошляхи в основному пролягають рівнинами. Але це часто і стає причиною ДТП. Водії перевищують швидкість. Тільки 5 подібних пам'ятників ми зустріли на ділянці дороги від Красного Поля до Хуста. Варто додати, за цілий день на шляху від Мукачева до Хуста і назад жодної поліцейської машини знімальна група так і не зустріла. Про те, чи бере на себе держава відповідальність за стан безпеки на дорогах та які причини такої статистики, дивіться у неділю у підсумковій програмі «7 днів». Внаслідок різкого похолодання у сусідній Словаччині трапилась масова ДТП на швидкісній трасі Д1 в Татрах. Через сильний сніг в аварію потрапило від 30 до 40 автомобілів. У ДТП постраждали 25 людей, з них двоє зазнали важких поранень, шестеро – травм середньої важкості. Участь у ліквідації аварії взяли 20 пожежних і рятувальні бригади з усіх навколишніх міст. Чергове зниження температури синоптики обіцяють 23 та 24 квітня.
На Україні продовжує лютувати квітень. На Прикарпатті через снігову негоду прямо на перевалі застряг пасажирський автобус. У сніговий полон потрапили і вантажівки. Тим часом любителі зимових екстремальних видів спорту тішаться. На відомих лижних курортах обіцяють на вихідні запустити підйомники. У п'ятницю та протягом вихідних у Карпатах збережеться лавинна небезпека. Про це повідомили в прес-службі ДСНС України. У високогір'ї східної частини Закарпатської області зберігається значна лавинна небезпека третього рівня, йдеться у повідомленні. Рівень безпеки лавин виріс протягом доби – 20 квітня з 2 до 3. Це пов'язано з загрозою снігопадів та хуртовин. Залишиться без урожаю. Інтернет-портал Jewery.com опублікував мапу фруктово-ягідних регіонів, що постраждали від негоди. Найбільшої шкоди стихія завдала кісточковим садам. Не варто очікувати врожаю абрикосів, черешні, вишні, які до початку дії циклону почали квітнути навіть в північних областях України. Постраждають і зерняткові груші та яблука. За даними Держстату, загалом в Україні під садами майже 200 тисяч гектарів землі. Дістанеться і садам та виноградникам Виноградівщини та Бергівщини. Тут синоптики обіцяють морози, тож, на думку фахівців, втрати становитимуть до 30% врожаю. З 21 по 26 квітня в школах Берегова будуть проводити скорочені уроки. Таке рішення ухвалили у міській раді у зв'язку з похолоданням. Міський голова Золтан Баб'як повідомив про рішення на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Розглядали три можливі варіанти вирішення проблеми – знову запустити опалювальну систему в школах, однак знизити до критичного ліміт газу. Оголосити вимушені канікули або ж проводити скорочені уроки, а батькам радити тепліше одягати дітей. Зупинилися на варіанті скорочення уроків. У садочках Берегова вже відновили опалення, тому наразі нема причин для хвилювання. Уже декілька тижнів поспіль у Мукачеві триває обрізка дерев. Цього разу роботу розпочали на першотравневій набережні. Якого виду була обрізка, з'ясувати не вдалося. Працівники, побачивши знімальну групу, з невідомих причин зникли. Деталі у сюжеті. Цими днями в Мукачеві на першотравневій набережній проводили обрізку дерев, судячи з усього, санітарну, хоча деякі дерева вирізували повністю при корені. Виглядає не надто естетично, проте безпечніше. Хворі гілки та дерева переважно туполі зрізали. Хоча якого саме виду була обрізка, нам з'ясувати не вдалося. Представники комунальних служб приділити увагу журналістам не забажали. Поспілкуватися з комунальниками не вдалося. Побачивши знімальну групу, всі працівники зникли, залишивши навіть знаряддя праці, наприклад, ось цю бензопилу. Через певний час пилу забрали, проте роботи не продовжили. Причини таких дій не зрозумілі. Тим більше не зрозуміло, чому дорога і небезпечна техніка залишилися на 30 хвилин без нагляду. Невже працівники злякалися журналістів? Невідомо. Варто сподіватися, що керівники звернуть увагу на цей факт. Разом з тим, місцеві жителі переважно позитивно ставляться до обрізки дерев. Потрібно і добре. Повітря, ДРФ, пак. Кому на голову пане, і це треба робити кожен санітарну роботу. Треба, як же, як не треба. Обов'язково, бачите, що робиться погода, яка, а що робиться в Харкові. Треба, обов'язково треба, я за. Можна обійтися кронуванням дерев, адже часом вони дійсно загрожують не лише майну людей, а й життю. Разом з тим, куди сховатися влітку від пекучого сонця, також невідомо. Адже нових насаджень нема. Варто сподіватися, що тут уже незабаром з'являться нові дерева. Нагадаємо, озеленення міста платникам податків Мукачева цього року обійдеться у майже 4,5 мільйони гривень. Школярі Мукачевської спеціалізованої школи номер 16 влаштували благодійний забіг на честь Дня здоров'я. Кажуть, і самі вирішили оздоровитися і допомогти хворій дівчинці, адже збирали кошти на допомогу Вероніки Гурцули, яка страждає від складної форми онкозахворювання. Скільки вдалося зібрати, Світлана Бабуська розкаже. Парк Перемоги сьогодні зібрав понад 400, переважно юнаків та дівчат, які вирішили взяти участь у благодійному забігу. Незважаючи на пронизливий вітер та похмуре небо, якими відзначилися останні дні у нашому краї, молоді люди не відмовилися від своїх намірів, адже мета більш ніж благодійна. Збір коштів на лікування маленької дівчинки Вероніки Гурцули, яка бореться зі страшною недугою. Учасниками благодійного забігу стали учні Мукачевської спеціалізованої школи номер 16. Попри свій вік, діти добре усвідомлюють місію, заради якої зібралися. Будемо взяти участь, бо треба дівчинці забрати гроші і допомогти їм. Якщо ти маєш можливість допомогти, то чому б не допомогти? І ця дівчинка нуждається у цій допомозі. Подобалось приймати участь у різних естафетах,
м'ячі кидати. Такими маленькими вчинками ми робимо великі речі. Сьогодні якби було не дуже важко, але й не дуже легко. Потрібно було, ми робили розминку і для того, щоб пробіжати, щоб не сильно не навантажуватися, і було добре. Не тільки школярі долали дистанцію до фінішу. Учителі та батьки також долучилися до акції. Дату проведення благодійного забігу обрали не випадково. Він приурочений до Міжнародного дня здоров'я. Суддів на сьогоднішньому заході не знадобилося, адже долали дистанцію не на швидкість або якість. Його головна мета – зміцнити власне здоров'я та врятувати чуже життя. Задум виник буквально пару тижнів тоді, коли ми почули про біду цієї дівчинки, і готувалася вся школа – і батьки, і діти, і вчителі фізкультури, в принципі, і різні і інші волонтери, які нам допомагали. Дистанція була неважлива, важливо було те, що ми об'єдналися разом для здоров'я, об'єднання родин і всі разом зробили благодійну справу. У нас була виставлена скринька для збору коштів, і дітки, які приймали участь у забігу, вони просто вкидали суму, яку вважали за потрібне для допомоги Верніці. Багато вже провели на сьогоднішній день заходів для того, щоб відправити її в Дебрецен. І сьогодні є така інформація, що вона вже доїхала до Дебрецена. Першу необхідну суму коштів, то 8 тисяч євро, ми вже зібрали, передали мамі Вероніки, а сьогодні була зібрана сума в 23 тисячі гривень. Нагадаємо, у 5-річної Вероніки Гурцули лікарі виявили рідкісну хворобу – необластому заочеревинного простору. Необхідна сума на лікування дитини – 10 тисяч євро. У батьків нема таких коштів, тож їх на операцію активно збирають волонтери. В Ужгороді стартував «Сакурафест». Традиційно до найяскравішого фестивалю краю в обласному центрі підготували безліч різноманітних заходів. Більше про них розкаже Мар'яна Мартин. Ужгород рожевий. Сакурові дні в місті розпочались. І коли місто утопає буквально у цій красі, ніби рожеві якісь хмари спустились з неба. І така погода, це чудово. Ще тиждень тому японські вишні в місті над Ужем розцвіли. Помилуватися цвітінням цих дерев до Ужгорода приїздять туристи зі Львова, Донецька, Угорщини, Румунії. Маленький Дмитрик разом з батьками приїхав із Запоріжжя. Воно мені подобається. Сакура своїм кольором. Запах чудовий. А пані Оксана розповідає, відвідувати Ужгород саме в час цвітіння сакури вже стара добра традиція. Жінка зі Львова каже, щаслива, що має сестру на Закарпатті. Кожен рік, щоб полюбуватися, це просто фантастично, це неймовірно, це просто казка. Розпочався в місті і традиційний Сакурафест. Однак цього року жителів чекає чимало нових та цікавих заходів. Це і велозаїзди, тур де Уж, спортивні змагання, цикл театральних вистав під назвою «Під світом сакури» і лекції з виготовлення вина, майстер-класи приготування риби. А в центрі міста у винних льохах стартував фестиваль рожевого вина. Сакура Вайн Фест – це такий перший фестиваль з представленням здебільшого рожевих вин, і будуть проведені також у відреставрованому комплексі «Совине гніздо», де з часом ми відкриємо винний льох і винний музей. Будуть представлені і лекції щодо виноробства, виноградарства. Фестивалити містяни та туристи будуть цілих 3 дні. Чимало гостей вже відвідало Ужгород. Заступник мера каже, в місті вже нема вільних номерів у готелях. Важко забронювати і житло подобово. Запевняє, до прийому гостей готові на всі 100. Враховуючи те, що всі готелі заброньовано і в околицях міста, не лише в самому місті, то по нашим підрахункам десь орієнтовно 15 тисяч туристів мають відвідати цьогорічні цвітіння сакур в місті Ужгород. А тим часом сприяє любителям сакури і погода. Вперше за останні кілька днів виглянуло сонечко, тож вулиці сакурових алей переповнені. Охочих зробити фото з рожевим цвітом хоч відбавляй. Ні туристи, ні жителі Ужгорода, ні журналісти М-студіо не зволікають моментом і користаються можливістю зробити суперфото із цим рожевим деревом. У реабілітаційному центрі бурих ведмедів поповнення. 17-річний Стефан із Хмельницького прибув до закарпатського прихистку клишоногих. Про складну ведмежу долю та адаптацію чотирилапого розкаже Яна Шершун.
Восени в НПП Сеневиру на Південке середовище випустили ведмідя Потапича. Відповідно, це звільнило один вольєр, що й дозволило взяти на реабілітацію ще одного клишоногого. 17-річний красень Стефан, або як його тут ще називають, Стьопа чи Штефан, з Хмельницького. Його доля, як і більшості мешканців спеціалізованого центру, дуже непроста. Кілька років клишоногий виступав у цирку разом з артисткою Мартою Бужановською. Коли ж та закінчила кар'єру, забрала Стефана з собою. Декілька місяців тому жінка померла, і клишоногий потрапив до приватного зоопарку. Проте хмельничани наполягли, щоб ведмедя забрали до реабілітаційного центру. Так він тут і опинився. Штефан ведмідь, то якого ми привезли із Хмельницька, то ведмідь, з якого говорили по телебаченню, там померла дресирувальниця. Ну і ведмідь залишився без господаря і вирішено було переправити його сюди. Зараз тварина знаходиться на карантині, тобто готуємо тварин до того, щоб випустити на велику ділянку. Стефан потрохи призвичаюється до нових умов існування, хоча попереду ще довгий і складний період адаптації. Ведмідь не молодий, а тому цей процес для нього складніший. Молоді ведмеді скоріше адаптуються, скоріше знайомляться, більш комунікабельні. Ведмеді, які старші, вони, їм треба трохи більше часу, тому що ті ведмеді вже сформували свій характер, тобто поведінку, неохоче підпускають інших ведмедів, їм трохи треба більше часу, щоб тварина звикла до групи, до інших ведмедів, тому що щоб агресію не проявляла, щоб одна одну не поцапала. Тобто їй треба до цього підготувати. За останні 3 місяці до реабілітаційного центру загалом потрапили 3 ведмеді. Перед Стефаном сюди привезли ведмедицю Лялю з Дніпра та однорічного Тяпу з Києва. Сьогодні тут мешкає 21 ведмідь. 8 цьогоріч впадали в сплячку, що свідчить про те, що вони адаптувалися і почуваються як у дикому середовищі. У нас 2 ведмедиці, то Бубочка, у нас знаходиться і Маша, то ведмедиці буквально неділю назад прокинулася Роза у нас. Може, ви її наблюдали десь. Ну і 2 ведмедиці в нас зараз ще зимуються. Бачимо, сьогодні буквально ще сніг випав. Тобто ведмідь це відчуває. І видно, ще тримається в берлозі, ще чекає, коли буде потеплення. Тож ведмеді сплять, реабілітація триває. А як швидко впаде в сплячку новоприбулий Стефан, покаже час. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Сакурафест – другий день фестивалю. Сучасні методи – конференція стоматологів. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Не забувайте, що знайти ви нас можете також у Ютубі та у соціальних мережах. Хай вам щастить. Побачимось на цьому ж каналі.